Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. У Хмельницькому аеропорту планують відкривати школу авіації. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді мажоритарників з Хмельниччини проаналізували наші кореспонденти. Свідоцтво про народження та ім'я відтепер має немовля, якого 2 тижні тому знайшли у вікні життя Красилівської центральної районної лікарні. У Хмельницькому аеропорту відкриють школу авіації. Директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока повідомив, навчання пілотів розпочнуть у вересні цього року. Відновлена в минулому році злітно-посадкова смуга дозволяє злітати і сідати малі авіації, і такими літаками вчитимуться керувати майбутні пілоти. За словами директора, це прогресивний крок, та щоб літовище могло приймати більш літаків і працювати безперебійно, потрібно багато чого зробити. Злітно-посадкова смуга Хмельницького литовища дозволяє злітати і приземлятися малим літакам. Таким якось цей він належить місцевому аероклубу. На території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» знаходяться й літаки приватної компанії. Їх використовують в основному в сільському господарстві. Для них тут будують ангар. Валерій Сорока каже, зараз ставку роблять на малу авіацію та мають і інші плани. Ми в минулому році провели поточний ремонт злітно-посадкової смуги, що дало нам можливості сьогодні здійснювати прийом і обслуговування літаків малої авіації, але ми на цьому не можемо зупинятися, тому що у нас завдання амбітні. Ми сьогодні хочемо і здійснювати пасажирські перевезеннями і середньомагістральними літаками. Директор аеропорту розповідає, авіарейси в Хмельницькому були популярними. Місту з розвиненим бізнесом необхідне повітряне сполучення всередині країни та з зарубіжжям. Відновлена в минулому році за кошти з обласного бюджету злітно-посадкова смуга придатна і для отаких літаків, як цей та подібних – Ан-2, Ан-24, Ан-26 та Ан-28. Та вони вже не цікавлять власників повітряних авіаліній, ні вітчизняних, ні іноземних, каже Валерій Сорока. За його словами, щоб приймати сучасні літаки класу «Боїнг», злітно-посадкову смугу треба розширяти. Для прийому таких класу літаків нам необхідно провести реконструкцію злітно-посадкової смуги. Тому ми сьогодні сформували технічні завдання для розроблення проектно-кошторисної документації. І на даний час вона знаходиться на погодженні в Державіаслужбі України. За словами директора аеропорту, на литовищі встановлять освітлення. На це з міського бюджету виділили гроші, каже заступник начальника управління економіки Тетяна Пшедзіл. Міською радою в квітні виділено субвенцію обласному бюджету в рамках програми економічного та соціального розвитку міста для аеропорту Хмельницький в сумі 1 300 000. Це 500 тисяч, це на виготовлення ПКД, на реконструкцію злітно-посадкової суми, і 800 тисяч – це на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Наразі 800 тисяч – ці вже профінансовані міською радою. Світлана Поробок, новини. Термін експлуатації першого блоку Хмельницької атомної електростанції за результатами планової перевірки безпеки продовжено на 10 років – до 13 грудня 2028 року. Цю інформацію нам підтвердила начальник відділу роботи з громадськістю Хмельницької атомної електростанції Тетяна Лисичук. За її словами, на ХЕС відбулася з цього приводу нарада, результати якої нам пообіцяли прокоментувати завтра. Сьогодні останній день, коли у суді можуть внести до списку виборців тих, хто у ньому не відшукав своє прізвище. Для того, аби це зробити, при собі треба мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код, каже прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Для того, аби звернутися до Хмельницького міськрайонного суду, аби подати позовну заяву про включення до списку виборців, потрібно всього-навсього паспорт громадянина України. Якщо паспорт у вигляді ID-картки, потрібно ще довідку про реєстрацію даної особи, а також ідентифікаційний код. Все решту, а це бланочок позовної заяви, ми не даємо і, відповідно, знімаємо копію усіх необхідних додатків, які додаються до позовної заяви. Час подачі позовної заяви приблизно складає від 5 до 7 хвилин. За весь цей час ми встигаємо абсолютно заповнити позовну заяву, подати її. Ще хвилин 10-15 займає розгляд самої справи. Тобто людина досить швидко може отримати рішення суду і відповідно звернутися на дільницю, аби її включили до списку виборців. Аби внести себе до списку виборців, сьогодні до Хмельницького міськрайонного суду звернулося 12 осіб, каже Алла Плінська. Це менше, аніж на президентських виборах.
На сьогодні до нас звернулося 12 осіб щодо включення у списки виборців. Підстави різні. Це і особи, які не мають реєстрації, однак мають право голосу на виборах, і особи, які з якихось причин помилково пропущені в списках виборців. Відповідно, ми відновлюємо їхнє право на голосування і включаємо їх в списки виборців. Таким чином забезпечуємо їм можливість проголосувати на виборах народних депутатів 21 липня. Якщо робити порівняння з попередніми виборами президента України, то це в рази менше. Якщо на попередніх виборах і попередніх турах це було десь від 120 до 150 звернень, то на сьогодні ми маємо всього-навсього 12 звернень. Хочемо звернути увагу, що сьогодні останній день, коли позивачі можуть звернутися з такими позовами до суду. У суді чергові судді працюватимуть сьогодні до 24:00. Жодна дільниця в області не залишиться без працівника поліції. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентин Білянський на брифінгу з підготовки до позачергових парламентських виборів. За його словами, близько 5 тисяч працівників МВС будуть залучені під час виборів. Всього для охорони публічного порядку, а також для участі безпосередньо в охороні виборчих дільниць, а також інших виконання заходів, всього буде залучено близько 5 тисяч співробітників всіх органів і служб, які входять в систему МВС. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція, і Національна гвардія. Жодна виборча дільниця не залишиться без присутності поліцейського. Крім цього, безпосередньо в день виборів буде на кожній виборчій дільниці представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентин Білянський додає, станом на сьогоднішній день в області зареєстровано 45 звернень щодо можливого факту підкупу виборців. На сьогодні надійшло 45 звернень, за результатами розгляду яких складено 5 адміністративних протоколів та внесено відомості до єдиного реєстру. 3 випадки в нас є, це по Городку, по Шепетівці, а також в загальному по області щодо можливих фактів підкупу виборців. Під час голосування не можна порушувати громадський порядок безпосередньо на виборчих дільницях. Крім цього, не можна будь-яким чином агітувати за того чи іншого кандидата. Особливо з виборцям необхідно звернути увагу, тому що дуже часто ми беремо якийсь пакет і не звертаємо увагу на те, що на ньому зображено. А це може бути якийсь один з рекламних пакетів одного того чи іншого кандидата, і стосовно громадянина може бути на рівному місці складено адміністративний протокол. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді з 4 народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Мельник, котрий балотується за 187-м виборчим округом із центром у Хмельницькому. Володимир Мельниченко, кандидат у народні депутати за виборчим округом 193 із центром у Кам'янці-Подільському. Та кандидат у народні депутати Андрій Шинкович за 189-м виборчим округом із центром у Красилові. Подробиці у сюжеті. Сергій Мельник – член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», безпартійний. Як самовисуванець, кандидат у народні депутати за 187-м виборчим округом. Судимість відсутня, проживає у Хмельницькому. Ці дані оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії. У 2014 році Сергій Мельник задекларував 122 112 гривень. У власності чоловіка – земельна ділянка, гараж та автомобіль. У декларації за 2018 рік депутата 8-го скликання вказано. Сергій Мельник за рік отримав заробітну плату за основним місцем роботи у Верховній Раді – 477 тисяч 59 гривень. Чоловік володіє земельною ділянкою вартістю майже 30 тисяч гривень у селі Маломолинці Хмельницького району та гаражем. Автівкою, вартість якої у декларації не вказана. Готівкою у Сергія Мельника – 250 тисяч гривень. За даними реєстрації депутата за допомогою електронної системи, Сергій Мельник був присутній на 571-му пленарному засіданні, відсутність з невідомих причин – 18 разів. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 51 сесію Верховної Ради, відсутність з невідомих причин – 30 разів. Як народний обранець Сергій Мельник подав 87 депутатських запитів, з них 86 розглянуто та подав 118 законопроєктів.
Володимир Мельниченко – чинний народний депутат восьмого скликання, безпартійний. Проживає у Кам'янці-Подільському, судимість відсутня. На позачергових парламентських виборах балотується за 193-м виборчим округом – самовисуванець. Ця інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. У декларації народного обранця за 2014 рік вказано – загальна сума сукупного доходу Володимира Мельниченка – 173 133 гривні та 71 копійка. Цього ж року депутат декларує 4 земельні ділянки, житловий будинок, 2 квартири. Володимир Мельниченко – власник легкової автівки, катера та 2 автобусів. У 2018 році народний обранець задекларував 4 земельні ділянки, 2 житлових будинки, квартиру у Києві, а також адмінбудинок, сільськогосподарський комплекс, нежиле приміщення. У декларації за 2018 рік зазначено, Володимир Мельниченко володіє автівкою, 3 автобусами, причіпом та водним засобом. Заробітна платня депутата у Верховній Раді за 2018 рік складає 400 160 гривень. Заощаджень народний обранець задекларував 1 600 000 гривень, 40 000 євро та 35 000 доларів. За даними офіційного сайту Верховної Ради, Володимир Мельниченко був присутній на 567 пленарних засіданнях, відсутній на 22. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 565 пленарних засідань, відсутній з невідомих причин 16 разів. Народний обранець подав 39 депутатських запитів та 118 законопроєктів. Андрій Шинькович, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК Андрій Шинькович зазначив, безпартійний, судимість відсутня, проживає у Києві. На позачергових парламентських виборах балотується у 189-му виборчому окрузі – самовисуванець. Загальний дохід Андрія Шиньковича у 2014 році становить 138 465 гривень та 19 копійок. Зарплатня – 124 243 гривні та 93 копійки. Народний депутат задекларував 2 легкові автівки. На рахунку у банку у 2014 році в Андрія Шиньковича 164 тисячі гривень. У 2018 у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді – 419 687 гривень. Відшкодування витрат пов'язаних із депутатською діяльністю – 422 880 гривень. Готівкою у чоловіка – 125 750 доларів, 65 тисяч гривень та 2 700 євро. Андрій Шинькович – власник 2 автомобілів, квартири у Києві, земельної ділянки площею 5 тисяч метрів квадратних у Київській області та апартаментів у Болгарії вартістю 290 тисяч гривень та площею у 31,1 квадратний метр. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, народний депутат був присутнім на 573 пленарних засіданнях. Відсутні на 16. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією Андрій Шинькович відвідав 540 пленарних засідань. Відсутні з поважних причин – тричі. 38 разів відсутні з невідомих причин. Народний обранець подав 408 депутатських запитів. З них 407 розглянуто. Вніс 240 законопроєктів. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Всього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. Вісімдесят кущів коноплі, близько 300 грам марихуани, саморобний пристрій для вживання наркотиків, а також банку з порохом та близько 500 набоїв різного калібру виявили та вилучили працівники поліції у 40-річного жителя із Ясловського району, що на Хмельниччині. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, по даному факту слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, стаття 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» та стаття 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають. 6 проєктів з Хмельниччини перемогли у конкурсі Міністерства культури України «Малі міста. Великі враження». Це культурно-мистецькі ініціативи Славутської, Нетішинської, Дунаєвецької, Летичівської, Полонської ОТГ та міста Старокостянтинів, повідомляє консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. За її словами, це етно-екофестивалі «Колодар», який ініціювала Славутська міська рада, пленер художників «Барви Нетішина», свято Церери в Меньковецькій
Карпатській державі. Підземні шляхи 17-18 століть у Полонному, всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини», ініційований історико-культурним центром музеєм «Старий Костянтинів» та фестиваль народної творчості «Подільський Витязь» Устим Кармелюк у Летичеві. За словами Ани Сірої, до переліку переможців потрапили 74 проекти з областей України у трьох категоріях фінансування – великі, середні та малі проекти в містах та громадах з населенням до 50 тисяч людей. Загальний бюджет конкурсу у 2019 році склав 50 мільйонів гривень і одна з умов співфінансування. Із державного бюджету не більше 70% загальної кошторисної вартістю проекту, з місцевих бюджетів чи інших джерел, не заборонених законодавством, не менше 30%. Втілювати проекти конкурсанти мали почати не раніше 15 липня та завершити не пізніше 20 листопада цього року. Свідоцтво про народження та ім'я відтепер має немовля, якого 2 тижні тому знайшли у вікні життя Красилівської центральної районної лікарні. Про це повідомила завідуюча педіатричним відділенням для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Катерина Дем'яник. Які зміни відбулися у житті дитини – далі у сюжеті. На реабілітацію у педіатричному відділенні для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні немовля перебуває рівно 13 добу. Наразі дитина вже знаходиться не в інкубаторі, а у ліжку. Нашому хлопчику вже 13 днів. Станом на 8-му добу життя він відновив свою масу тіла при народженні. Це абсолютно фізіологічно, так повинно бути. На сьогоднішній день, йому майже 2 тижні, він має вагу без 5 грам, 2 кілограми. Позавчора ми його витягнули з умов інкубатора, він почав самостійно зігріватися. Але самостійно він ще смоктати не вміє, тому він годується через спеціальний надгастральний зонд адаптованою молочною сумішю. На сьогодні засвоює по 40 грам, чим, в принципі, забезпечує свої потреби. За словами завідувачки педіатричним відділенням для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Катерини Дем'яник, зараз лікарі спостерігають його характер. Так, він гарний, спокійний хлопчик. Я зв'язувалася з Красилівською службою. Вони зареєстрували свідоцтво про народження. Як саме назвали малюка, лікар на загал не розголошує. Каже, що це заборонено юридично та в цілях безпеки малюка. Нагадаю, 5 липня по 5 ранку хлопчика знайшли у спеціалізованому боксі, так званому вікні життя, акушерсько-гінекологічного відділення Красилівської центральної районної лікарні. Це перша така знахідка за 10 років існування вікон життя в області. О 5:20 у вікно життя було підкинуто дитя чоловічої статі, спрацювало вікно, сигналізація, дитя забрали і доставили у відділення. Хлопчик вагою кілограм 825 грам, ріс 42 сантиметри. Лікар неонатолог оглянув стан дитини. І відповідно стану дитяти було положено в медікор дитя. Дуже здивовані і не чекали цього такого. Наші наступні дії – вчити його самостійно їсти із ріжка. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.